Ви дивитесь «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залужний відзначив Золотим Хрестом волинського воїна. Суд залишив під арештом митрополита Павла. Зеленський відвідає саміт НАТО у Вільнюсі. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 21 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Герої серед нас. Волинянин Віктор Гончарук отримав Золотий Хрест від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Наказ про нагородження підписаний 21 березня цього року, повідомили у Любашівській громаді. Ще на початку повномасштабного вторгнення Віктор без вагань пішов знищувати ворога і зараз захищає країну на одному з напрямків бойових дій. Ми пишаємося такими земляками і бажаємо йому повернутися з перемогою, цілим і неушкодженим. На Волині знайшли тіло чоловіка. Як пише видання «Районрадне», у поліції області повідомили, що надвечір 19 квітня на ґрунтовій дорозі у селі Підгір'я Ковальського району виявили тіло 58-річного місцевого мешканця з тілесними ушкодженнями. За результатами проведення розтину з'ясувалося, що травми загиблий отримав внаслідок автопригоди. Відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. На Волині в порушниці ПДР виявили фальшиве посвідчення водія. Як повідомили у патрульній поліції області, інцидент стався 20 квітня на стаціонарному посту. Поліцейські зупинили легковик «Ауді» за порушення правил дорожнього руху. Коли патрульні почали перевіряти документи керманички, то виявили, що її посвідчення водія має ознаки підробки. Згідно із поліцейськими базами, цей документ був виданий на ім'я зовсім іншої людини. Патрульні ж склали на жінку постанову. Винуватець смертельної ДТП на Волині проведе за ґратами 5 років. За інформацією прокуратури області, 22-річний чоловік за кермом автомобіля «Мерседес», у якому перебувало двоє неповнолітніх, перевищив дозволену швидкість руху та допустив зіткнення свого авто з мікроавтобусом, що зупинився на узбіччі для висадки пасажирів. В результаті загинуло двоє жінок. Не один рік тривали суди. Прокурори наполягали на реальній мірі покарання. І от після повернення кримінального провадження з Верховного суду остаточну крапку у цій справі вдалося поставити та покарати винуватця. Київський апеляційний суд залишив під домашнім арештом колишнього намісника Києво-Печерської лаври митрополита УПЦ МП Павла Лебедя. Як повідомляє видання «Громадське», адвокати митрополита вимагали скасувати запобіжний захід, а от прокурори вважали наявний запобіжний обґрунтованим. Врешті суд скасував ухвалу попередньої інстанції, але залишив чинним цілодобовий домашній арешт для Павла. Митрополит зобов'язаний також носити електронний браслет до 30 травня. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що операції Збройних сил України на території Росії є цілком допустимими. Про це він сказав в ефірі німецького телебачення, повідомляє ДІВІ. За його словами, ситуація, за якою країна, на яку напали під час бойових дій, проникає на територію противника, наприклад, щоб відрізати йому шляхи постачання, абсолютно нормальна. Доти, доки атакам не піддаються міста, цивільні особи, цивільні об'єкти, з цим доведеться вимушено змиритися. Неохоче, але так має відбуватися, зазначив міністр. Російський суд живе своїм життям. У Росії заочно заарештували очільника головного управління розвідки України Кирила Буданова у справі про так званий теракт на Керченському мосту. Його також планують оголосити у міжнародний розшук. Тим часом очільник головного управління розвідки України Кирило Буданов іронічно відреагував на свій заочний арешт. Ви знаєте, оскільки часу вже працюю і якось незручно було, що по мені ніяких рішень там не було. Мені приємно, це хороший показник нашої роботи. Зобов'язуюсь працювати ще краще, зазначив очільник ГУР. У найближчі тижні США почнуть навчати українських військових користуватись американськими танками «Абрамс». За даними американських ЗМІ, на полігон у Німеччині мають доставити 31 танк «Абрамс» до кінця травня. Після цього розпочнуться навчання для українців, які триватимуть приблизно 10 тижнів. За цей час у США оновлять 31 танк для Сил оборони України. Американські чиновники зазначають, що Вашингтон намагається якнайшвидше відправити танки на передову. До навчань залучатимуть близько 250 українських військових. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на брифінгу перед засіданням Рамштайн заявив, що президент України Володимир Зеленський прийняв запрошення та відвідає саміт Альянсу у Вільнюсі. Столтенберг вчергове підкреслив, що очікує від Вільнюського саміту обговорення принаймні двох питань, які будуть важливими для України. Київ очікує, що НАТО під час саміту у Вільнюсі влітку має зробити крок для членства України в Альянсі.
Голова МЗС Дмитро Кулеба назвав «Вільнюс-2023» нагодою виправити помилки Бухареста у 2008 році. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку сталося ДТП. 58-річний водій Toyota, рухаючись по Ковальській, здійснив наїзд на 67-річного пішохода, який перетинав проїжджу частину поза пішохідним переходом. Аварія сталася 20 квітня близько 22 години вечора. Про це повідомили у Луцькому районному управлінні поліції. На місці події працювала слідчо-оперативна група, патрульні та медики. Потерпілого госпіталізували. Деталі встановлюють. 21 квітня на позачерговому засіданні Володимирської міської ради одноголосно прийняли рішення припинити право постійного користування земельними ділянками Свято-Успенському кафедральному собору Української православної церкви Московського патріархату, управлінню Володимир-Волинської єпархії УПЦМП, а також Свято-Миколаївській громаді Української православної церкви. Про це повідомили на сторінці Володимирської міськради. Відповідно до рішення, юридичні особи повинні зареєструвати припинення права постійного користування земельними ділянками у встановленому законом порядку, йдеться у повідомленні. У четвер 20 квітня біля російського міста Тула на автотрасі до тимчасово окупованого Криму в районі села Прудне під час руху перекинувся зенітно-ракетний комплекс С-400. Про це повідомляє низка розмі і телеграм-каналів і публікують відповідне відео. Відомо, що ЗРК злетів у кювет. Згодом виявили, що військовий контрактник, який керував технікою, був п'яний. Зазначається, що зенітно-ракетний комплекс спочатку їхав у колоні з 8 машин, але потім відстав. У 33-річного окупанта діагностували перелом руки. Хоч вантажівка завалилася прямо на ракети, однак боєприпаси не були активовані. Також пишуть про вартість такої машини. Ціна її – близько 13 мільярдів рублів. У Луцьку дідусь вирішив поцупити частину бордюру, який лежав на проспекті Волі. Відео опублікували у телеграм-каналі «Луцьк Труха». Прямо посеред дня засунув плити в рюкзачок і пошурував. Йдеться у повідомленні. Відео зняли очевидці і опублікували у мережі. Нагадаємо, реконструкція проспекту Волі почалася у травні 2021 року. На ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану змінили дорожнє покриття, облаштовують тротуари, паркувальні кишені, а також велодоріжки. Нині роботи тривають. Потужний ураган накрив Туреччину. Найбільших руйнувань зазнав табір, в якому проживали постраждалі від недавнього землетрусу люди. Як пише Уніан із посиланням на турецькі ЗМІ, спочатку пішов сильний град, а потім виник смерч. Вітер був такої сили, що перевертав автомобілі і зривав дахи із будинків, несучи їх на сотні метрів. Як повідомляється, у результаті стихії одна людина загинула і 44 отримали поранення. Пошкоджено 170 наметів.
У Луцьку 20 квітня сталася пожежа у багатоповерхівці на проспекті Соборності. Як повідомили на сторінці рятувальники, вогонь спалахнув через порушення правил експлуатації електроприладів. Для ліквідації пожежі прибула чергова варта Луцької 25-ї державної пожежно-рятувальної частини. Подали на гасіння пожежний водяний ствол. О 17.20 пожежу ліквідували. На щастя, обійшлося без постраждалих. Хоробрі українські воїни продовжують захищати державу від рашистів та майстерно вибивають їх з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 21 квітня 2023 року орієнтовно склали 185 тисяч 50 осіб особового складу. За добу українські воїни відправили до пекла ще 630 орків. Танків загалом знищено 3668 одиниць, один минулої доби. Бойових броньованих машин спалено 7126 одиниць, 6 за минулі 24 години. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2827 одиниць. За добу 2. Ворожих РСЗВ знищено 539 штук. Засоби ППО за весь час росіяни втратили 285 одиниць. Також знищено вже 308 ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже 293 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2394 одиниці, 8 за минулу добу. Крилатих ракет збито 911 штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5713 одиниць, за добу 8. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 334 штуки, 2 за добу. Дані продовжують уточнювати: слава Збройним силам України та смерть російським окупантам. Російські окупанти 21 квітня завдали ударів по Україні іранськими дронами «Камікадзе». Окупанти застосували до 12 ударних дронів «Шахед-136-131». На Полтавщині зафіксовано приліт «Шахеда» в об'єкт цивільної інфраструктури. Виникла пожежа, жертв постраждалих немає. Також на Вінниччині є влучання в об'єкт інфраструктури. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Центр повітряних сил» у взаємодії з ППО сухопутних військ знищено 8 шахедів. У російському Білгороді авіаційна бомба влучила в одну з вулиць. Інцидент трапився 20 квітня ввечері. Бомбу, яку рашисти планували випустити по Україні, випала із літака і приземлилася біля багатоповерхівок. У Міноборони уже прокоментували ситуацію і сказали, що це не штатний сход боєприпаса. На місці вибуху утворилася величезна вирва, в результаті є двоє постраждалих. Це жінка з черепно-мозковою травмою у стані середнього ступеня тяжкості. Друга жінка із саднами від госпіталізації відмовилась. Руйнування виявлено у 4 квартирах будинку. Мешканці відправлять до готелю. У будинку буде проведена експертиза, чи придатний він для проживання. Також пошкоджено 4 автомобілі. У Луцькому міськрайонному суді відбулося засідання про незаконне переправлення осіб через державний кордон. На лаві підсудних двоє чоловіків, яким інкримінують цей злочин. Вину свою чоловіки не визнають. Деталі дивіться далі. На лаві підсудних – держінспектор Волинської митниці залізничного пункту пропуску Ягудин-Дорогуск Олександр Руцький та монтер Кобильської дистанції колії Анатолій Чебиряк. Чоловіків обвинувачують у кримінальному правопорушенні за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України за попередньою змовою групою осіб або службовою особою з використанням службового становища. Прокурор стверджує, що нібито Руцький та Чебиряк в ніч на 5 березня автомобілем привезли киянина Гусачинського до пункту пропуску Ягудин-Залізничний, аби той сів на потяг Київ-Варшава і зайцем перетнув кордон із Польщею. Зокрема, встановлено, що 5.03.22 Руцький Олександр Миколайович разом з Щебиряком Анатолієм, використовуючи автомобіль марки «Фіат» АС-4469-ВН, здійснили привезення Гусачинського з села Ремачіковського району до пункту пропуску для залізничного сполучення Ягудин-Залізничний, а саме до місця знаходження пасажирського потягу номер 367 сполученням Київ-Варшава. Захисники, у свою чергу, довго сперечалися з прокурором про правильність формулювання обвинувачення. Адвокати стверджують, що злочин не є завершеним, адже Гусачинського згодом зняли з поїзда.
Оскільки написали з метою унеможливлення перетину останнім, значить закінченого злочину вже не може бути. І правильне застосування норм матеріального права, вона і так само і для процесуальної установи. Тому що відповідальність за замах і відповідальність за закінчений злочин є різними. У випадку доведення вини особи у вчиненні злочину. У випадку недоведення, я поки що керуюся принципом презумпції невинуватості, ваша честь, то вже я звертаю увагу, що обвинувачення сформульовано неправильно. І керувати переправленням особи через кордон і казати про злочин, визнаючи, пане прокурор, що дії тої особи нібито законні, а це ми будемо подавати, і ми звертали увагу суду. Якщо дії Косачинського законні, значить дії і цих законів. Тому що я знову повертаюся, що це банальна логіка. Дякую. Ви знаєте, ваша честь, також не можу промовчити на твердження прокурора про те, що підвести особу до поїзда – це є склад злочину. У даному випадку прокурор би мав просто керуватися банально здоровим глуздом. У ході судового засідання стало відомо, що житель Києва, прізвище якого Гусачинський, прибув на Волинь 4 березня – за день до перетину кордоном. Зі слів прокурора Андрія Стасюка, чоловік сів на поїзд «Київ-Варшава» в пункті перестановки пасажирських вагонів, куди його нібито привезли обвинувачені. Згодом у Сачинського зняли з поїзда працівники відділу внутрішньої безпеки. Однак, що цікаво, за словами прокурора, Гусачинський все ж опинився у Польщі і нині перебуває на території сусідньої країни. Суд вирішив перенести засідання на іншу дату, аби сторона обвинувачення та захисту змогли нарешті представити свідків, які пролили би світло на цю справу. Зокрема, прокурор Стасюк має допитати самого Гусачинського, який нібито погодився вийти на зв'язок. На Волині знову лютує коронавірус. Щотижня кількість хворих зростає, як і кількість летальних випадків. Лише за минулий тиждень в області виявили 500 хворих на COVID-19. На жаль, померли 4 людини. За даними і під нагляду, за 15-й тиждень на Волині зареєстровано 444 випадки захворювання на COVID-19. Найбільше хворіє населення це в Луцькому районі. Порівнюючи з попереднім тижнем, кількість захворілих серед дітей майже на рівні. Тобто 64 випадки проти 66 випадків. Більшість хворих лікується амбулаторно. Втім, є і важкі випадки, які потребують госпіталізації. Таких від загальної кількості хворих минулого тижня аж 17%. Утримується на протязі останніх десь 2 тижнів десь одинакове число хворих на коронавірусну інфекцію. В межах 25-30 осіб. Хворіють і діти, і дорослі. Є такі випадки, коли до нас поступають цілими сім'ями. Навіть, наприклад, сьогодні є хвора мама, тато хворий, бабуся хвора і дитина хвора. У всіх госпіталізованих, каже Галина Морочковська, перебіг хвороби схожий. Більшість з них потрапляють до лікарні, адже не одразу звернулися за допомогою лікарів. Хвороба починається, як правило, з катаральних явищ. Там нежить, підвищення температури. Багато хто скаржиться на першіння в горлі, підкашлювання таке йде без якби. І от така клініка дуже часто людей збиває якби з причини, що це що може бути коронавірусна інфекція. Думає, що це звичайна вірусна інфекція, залишається вдома і звичайно тоді поступають уже з діагнозом пневмонія. Коронавірусна інфекція, пневмонія. Відтак нині на лікуванні в обласній інфекційній лікарні перебуває 26 волинян з підтвердженою коронавірусною інфекцією. З них 10 дітей. У всіх них є пневмонія. Деякі перебувають у реанімації. Деякі хворі поступають в реанімацію і знаходяться в нас на кисні довший час, поки ми виводимо їх із цього стану. На сьогоднішній день у нас 4 хворих в реанімації. З тих дітей, які на сьогоднішній день знаходяться в реанімації, то одне з пневмонією. За даними Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб, всього з початку 2023 року від коронавірусу померли 29 волинян.
Тож варто пам'ятати, коронавірусна інфекція досі нікуди не зникла. Хоч нині ситуація із хворобою не є такою критичною, як раніше, летальних випадків все одно дуже багато. Тож лікарі закликають не нехтувати власним здоров'ям і навіть за наявності нежиттю чи кашлю звертатись до лікаря. Адже вчасне виявлення і лікування хвороби допоможе уникнути ускладнень, а можливо навіть врятувати життя. У Луцьку вже майже 5 років триває судова тяганина у справі про стрілянину на автомийці по вулиці Набережній. Тоді постраждало 4 людей. Одна людина загинула, 3 зазнали поранень. Під час чергового судового засідання стали відомі нові деталі розслідування. Про це далі у сюжеті. На чергове засідання обвинувачений Артур Безменов прибув у супроводі конвою та в кайданках. Знімати його суд заборонив. Безменову інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – умисне вбивство та хуліганство. Після кількох років судової тяганини на засіданні нарешті допитали експерта, який досліджував матеріали з місця вбивства, зокрема, одяг обвинуваченого. В результаті моїх досліджень я не виявив ознак, що могли би свідчити про наявність слідів продуктів продуктів вибуху та пострілу на наданих на дослідження одягу і марлевих тампонів з зміями. Зазначимо, раніше із Безменовим за статтею про хуліганство судили і Євгена Зелінського. Однак, як стало відомо журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», чоловік помер за дивних обставин ще на початку повномасштабного вторгнення. Відомо, що ще раніше, 26 квітня 2021 року, суд змінив запобіжний захід Євгену Зелінському з утримання під вартою на цілодобовий домашній арешт та зобов'язав носити електронний браслет. 15 лютого 2022 року суд ще раз змінив запобіжний захід. Зелінського відпустили під особисте зобов'язання. Уже 15 березня 2022 року захисник Євгена Зелінського попросив суд скасувати рішення про носіння його підзахисним електронного браслету, адже чоловік хотів стати на захист країни від рашистів і обороняти Київ. Прохання задовольнили. А вже трохи менше як через місяць, 8 квітня 2022 року, на черговому засіданні прокурор Ілля Марценюк заявив про смерть обвинуваченого. Як виявилося, помер Євген Зелінський всього за кілька днів після зняття електронного браслету – 22 березня. За цим фактом відкрили кримінальне провадження, але його швидко закрили. Мовляв, висновок судово-медичної експертизи свідчить про природну смерть. Постанова мотивована тим, що згідно з висновком судово-медичної експертизи, смерть настала від гострої серцевої недостатності. Під час огляду місця події ознак насильницької смерті не виявлено. За даними токсикологічного висновку, ознаки отруєння сурогатами алкоголю відсутні. Втім, як йдеться у ухвалі Ковельського міськрайонного суду, жінка, яка проживала з Євгеном Зелінським, не погоджується із таким рішенням. Вона заявила, що Зелінський з невідомих причин опинився в селищі Голоби, де й помер, написавши записку, хоча вони проживали у Рівному. Тож, зважаючи на дивні обставини, справу знову повернули на розслідування до правоохоронців. Тим часом на засіданні у Луцькому міськрайонному суді захисник Артура Безменова зачитав, що ж було написано на тому самому вирваному аркуші паперу з зошиту, що нібито знайшли біля тіла Зелінського. Те, що написано, просто шокує. Біля тіла Зелінського. Зі змістом я вбив чоловіка на автомойці в Луцьку і вбиваю зараз ще одного близького мені чоловіка, який зараз із-за мене задихається в СІЗО. Не можу з цим жити, Артур, брат, прості, за все, за що умовляв і говорив, взяти вину на себе. Наявність такого аркушу паперу разом з іншими зібраними доказами у справі ставить під сумнів надані судовизнавальні показання Безменова щодо вбивства Павлічука за вище
вищевказаних обставин. Захисник впевнений, що ця записка має доказове значення, оскільки її зміст стосується цієї справи і може вказувати на невинуватість Безменова. Він подав клопотання про тимчасовий доступ до речей і документів, зокрема записки, яка знаходиться у Ковальському РУП. Однак суд не задовольнив прохання захисника. Тож, що далі вирішуватиме суд, враховуючи знайдену передсмертну записку Зелінського, стане відомо згодом. Через те, що свідки зі сторони захисту не з'явилися, засідання вкотре перенесли на нову дату. Бурштин, або як його в народі називають сонячне каміння, завжди приваблював незаконних видобувачів. Чи не найголовніша причина – висока ціна, і найбільше покладів цього каміння в Україні – саме на Полісі. Втім, попри заборону законодавства, видобувати бурштин бралися так звані «чорні копачі», які заради власного збагачення були готові знищувати цілі екосистеми. Ще кілька років тому, після довготривалої боротьби із чорними копачами, проблему вдалося вирішити. І випадки незаконного видобування бурштину ніби як зникли. Втім, ненадовго. Після 3 років затища в Україні знову з'явився чорний ринок бурштину. Про це в інтерв'ю «Економічній правді» розповів інвестбанкір та власник інвесткомпанії «Конкорд Кепітал» Ігор Мазепа. За його словами, це помітно через конкуренцію на ринку, яка виникла із чорними копальниками. У них ціна на нелегально видобутий бурштин на 20-30% менша за той, який видобувають легальним шляхом. Це відбувається, тому що копачі не платять жодних рент та рекультивацій. Зокрема, про нові випадки незаконного видобутку сонячного каменю чули і на Волині. Буквально нещодавно була інформація, що на межі Волинської та Рівненської областей на Любешівщині йде нелегальний видобуток. Я спілкувався з нашими правоохоронцями поліцією, вони повідомили, що так, дійсно є такі факти, але вони саме в Рівненській області, не на території Волинської. Зауважимо, що кілька років тому на Волині вдалося налагодити законний видобуток бурштину. Зокрема, цим успішно займається комунальне підприємство «Волиньприродресурс», яке довгий час і саме шукало на території області незаконних копачів. До введення військового стану наше підприємство моніторило не тільки межі наших ліцензійних площ, тобто у нас є свої коптери, тобто ми моніторили, ну, напевно, межі усієї області, навіть де була інформація про можливий незаконний видобуток, тобто ми туди виїжджали, піднімали, якщо підтверджувалися дані факти, тобто ми залучали поліцію, викликали. Зараз військовий стан безпосередньо впливає, так як є пряма заборона на використання коптерів, а тим паче всі наші родовища – це Кам'янка-Шерський район, це прифронтові зони, тобто є пряма заборона на використання цивільних дронів. Як розповідає директор підприємства, незаконний видобуток бурштину дуже шкодить екології. Адже під час неправильного видобування родючу землю можна з легкістю перетворити на пустелю. Тому що якщо йде легальний видобуток, тобто він йде з дотриманням норм, тобто це зняття поверхневого родючого шару, його складування, тобто це формування попередньої виробітки простору, кар'єру, проведення екскаваторного або гідромеханізованого або комбінованого видобутку з дотриманням усіх норм, з послідуючою рекультивацією, гірничо-технічною, біологічною, тобто засадженням лісу. Коли ж іде нелегальний видобуток, то копачі швидко хочуть заскочити, вдарити помпою, вимивають пісок прямо поверх родючого шару, відповідно там вже більше нічого не родить. Порушується коронова система, і відновлювати навіть такі порушені території дуже складно. Анатолій Капустюк пригадує, боротьба із чорними копачами на Волині була жорстка. Останній рейд, який відбувався гучний на Волині, він був в 15-му році з залученням Національної гвардії, там де тисячі нелегальних копачів були зупинені і їхні роботи на території Волині. І за нелегальний видобуток корисної копалини можна було, ну, максимум отримати штраф там до 10 тисяч гривень, ну і знаряддя нелегального видобутку могли позбавити. Після того, як ми отримали спеціальний дозвіл, то провелася така жорстка роз'яснювальна робота з усіма, хто нелегально
проводив видобуток або сприяв нелегальному видобутку, що якщо на території області будуть спіймані дані люди, то до них буде застосована стаття Кримінального кодексу як крадіжка. Втім, як каже очільник Волинь природресурсу, хоч і побороти незаконних копачів на Волині тоді вдалося, більшість з них пішли, так би мовити, працювати у інші регіони. Так вони продовжують видобувати сонячне каміння на Рівненщині та Житомирщині, тим самим знищуючи українську екологію. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068-045-1004 або ж 050-782-4011. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.